Добрий вечір, 19 година. Мене звати Аліна Ященко. Жестовою мовою перекладає Наталя Маленка. Підбиваємо підсумки середи. Спочатку про головні теми коротко. Рятувальники ремонтують будинки, що були зруйновані внаслідок обстрілів. Град упав. Розбита була всього. У Слов'янську реконструюють гуртожиток для переселенців. Тут реалізується проєкт «Модернізація комунального общежиття». Дітям з прифронтових регіонів подарували шкільне приладдя. Нам ця допомога була дуже сильно потрібна. Уряд продовжив дію адаптивного карантину до 31 липня. Нагадаю, сьогодні новий рекорд захворюваності на коронавірус в Україні. 758 інфікованих за добу. Скільки, за офіційними даними, людей хворіє, в яких регіонах, можете подивитися на цій карті. Найбільше інфікованих у Чернівецькій області, на другому місці – Київ, на третьому – Львівщина. Зокрема, на Луганщині 6 нових випадків за добу, через що комісія з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій ухвалила рішення посилити карантинні обмеження в області. Які саме, дивіться в наступному сюжеті. Від сьогодні кінотеатрам заборонили відкриватися, а в закладах культури дозволили перебувати не більше однієї людини на 5 квадратних метрах з дотриманням дистанції. Таке рішення ухвалили на засіданні регіональної комісії з надзвичайних ситуацій. Сьогодні уточнили рішенням регіональної комісії, уточнили, що має бути ще дотримана обов'язкова дистанція 1,5 метри, але ми так дотримувалися цього правила, ми тримали дистанцію, ми просили всіх наших глядачів, щоб вони тримали дистанцію 1,5 метри. Посилили карантинні обмеження через збільшення нових інфікованих. На цій карті ви бачите статистику захворювання на Луганщині. Сьогодні підтвердили 6 нових хворих на COVID-19 у Рубіжному. Загалом в області 66 випадків, 49 людей одужали. Це родина, батьки, діти, і вони знаходяться, одна особа знаходиться на стаціонарному лікуванні у місті Рубіжному, 5 осіб, у них не важкий перебіг захворювання, вони знаходяться на амбулаторному лікуванні. Якщо підприємці не будуть дотримуватися карантинних обмежень, після 2 попереджень їх штрафуватимуть, каже очільниця Держпродспоживслужби Луганщини Ріта Холоденко. Якщо другий раз людина не зрозуміла і не хоче організовувати, то тоді ми будемо виходити разом з поліцією, з органами самоврядування. І в третій раз, я надію, маю те, що йому цього не хочеться, але будемо все ж таки застосовувати штрафні санкції. Адаптивний карантин в Україні продовжать до 31 липня. Через те, що нових випадків інфікування з кожним днем стає більше. Про це на засіданні уряду сказав прем'єр Денис Шмигаль. 4853 людини. Це саме та кількість, яка захворіла на коронавірус за останні 7 днів. І це найбільше число за весь час пандемії. Враховуючи зростання кількості коронахворих, ми продовжимо дію адаптивного карантину до 31 липня. Нагадаємо, від початку пандемії заразилося понад 33 тисячі людей. Владислав Старий, Андрій Брігідір. Новини на Суспільному. У Сєвєродонецьку мітингували робітники єдиної аварійної диспетчерської служби. Просили не об'єднувати їх з комунальним підприємством «Житлосервіс Світанок». Чому, Влад Уколов розбирався. 11 ранку під стінами Сєвєродонецької міськради з півсотні працівників комунального підприємства «Єдина аварійна диспетчерська служба». Просять не приєднувати їх до житлосервісу «Світанок». Люди кажуть, бояться, що через злиття 2 підприємств частина працівників втратить роботу. Не дають на пенсії на роботу, 2 пальці залишилось на пенсії. За словами голови профспілки аварійної служби Вікторії Шухіної, рішення про об'єднання 2 служб ухвалила місцева влада. Згідно документа, усе майно служби мають передати на баланс житлосервісу «Світанок». Ми хочемо зберегти своє підприємство, свої захистити права, працювати на благо міста, жильців, обслуговувати їх якісно і продовжувати свою роботу. Але так, як вони нас не слухають, не хочуть слухати, ми до сих пор ні єдиного відповіді не отримали з їхньої сторони. На мітингу і мешканці будинків, у яких створені ОСББ, намагаються дізнатися, хто в разі об'єднання 2 служб обслуговуватиме їхні будинки. Ми заключили договір до кінця року з єдиною аварійною службою. Тобто, виходить, вона розформовується, що робимо ми. Тобто, всі текущі аварійні ситуації, як завжди, не єдинно звернулися
горисполком с просьбой помочь. Текущие ремонты, крыши текут. У всех коммунальные проблемы есть. Горисполком также нас футболит. Пусть создают свою аварийную службу. За этим, наверное, должен следить город. Создавать конкурентную среду, чтобы эти старались работать лучше, чем те. И наоборот, старались снизить тариф. В конечном итоге выиграют все, наверное, клиенты особенно. До мітингувальників вийшов голова Федерації профспілок Луганщини Валерій Черниш. Говорить, жодних гарантій щодо збереження робочих місць та заробітної плати працівникам аварійної служби наразі немає. Щоб вони зберігали свої штатні єдиниці, зі всіми заробітними платами, які у них зараз є, зі всіми надбавками, зі всіми доплатами. Нас завірили о тому, що если этот вопрос будет решаться положительно, то все люди будут переведены. Мы обещаем и гарантируем. Мы за каждого работягу. Мы будем стоять. Ну, самое главное, дисциплина, конечно. Рішення про реорганізацію без громадських слухань та рішення депутатської комісії є незаконним, каже депутатка міськради Олена Ніжельська. Проводить будь-какую реорганизацию, что-то менять без консультации с громадскостью, без широких обсуждений, это просто недопустимо. На сегодняшний день в составе рабочей группы, которую создали, депутатов нет. Депутатов, которые имеют чинні повноваження, их нету в этой рабочей группе. Представники житлосервісу «Світанок» коментувати ситуацію не захотіли. Владислав Уколов, Анастасія Куліш, Олександр Голєнко. Новини на Суспільному. За 5 днів рятувальники відновили 20 будинків після обстрілів, зокрема у прифронтових селах Торецьку та Авдіївці. Понад 200 працівників ДСНС у різних регіонів України приїхали, щоб допомогти жителям Донеччини. Подробиці далі. 20 рятувальників села Жеребкове Одеської області приїхали до Авдіївки 11 червня ремонтувати пошкоджені від обстрілів будинки. Працюють 2 групи по 10 чоловік, ремонтують дахи. Сьогодні лагодять цей будинок. На подвір'я будинку на вулиці Весняні снаряд влучив у лютому 2015-го. Його власник Олексій Савочкин тоді був вдома. Слава Богу, я йшов в кухню, у мене закипів чайник. Я пошел чай наливать, и меня ударила рама от двери. А так би мене вбило би. У наслідок обстрілу був зруйнований майже весь будинок. Уламок від снаряду калібру 122 міліметри чоловік залишив на пам'ять, зберігає на подвір'ї. Град упав. Розбита була всього. Це повністю, раніше дерев'яне було. Ворота на вулиці лежали. Ось це все повністю. Вода, видите, тоже полностью все было разбито. Окон не было, дверей не было. За 5 років будинок відновлював власноруч за свої гроші, лагодив і покрівлю. Я ж не спеціаліст, я там сам пытался делать. Ну, оно все равно течет, все равно. І видно було по потолку, що ну каплі. Ремонтують покрівлю рятувальники з Одеської області. Перед монтажем шифер вимірюють та обрізають шліфувальною машиною. Працюють з 8 ранку до 16. Перекриваємо кришу і каньок ставимо. Де потрібно рубероїд, там кладемо рубероїд. Щодня на цій вулиці працює 2 бригади. Інші сьогодні відновлюють покрівлю будинку по сусідству. Демонтують старий шифер. За 5 днів відремонтували 4 будинки. Будівельні матеріали закупили за гроші з обласного бюджету. Всього по планам в них біля 230 будинків було, але ж з процесом, коли почалося відновлення будинків, люди пішли ще, доносять свої заявки на те, щоб комісія провела експертизу, оглядали і склали акти. Тобто я думаю, що у нас будинків буде більше, ніж заплановано. Загалом за 4 роки в Авдіївці відремонтували близько 1000 будинків. Анастасія Славкова, Андрій Резніков. Новини на Суспільному. Питання щодо відкриття дитячого садка «Івушка» у прифронтовому селищі Новолуганське внесуть на розгляд комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, розповіла голова Бахмутської райдержадміністрації Тетяна Єрохіна. Заклад знаходиться в 5 кілометрах від лінії розмежування. Тут вже понад 2 роки йде ремонт. Закупили нові меблі, поклали плитку, встановили шибки, що були вибиті у 2017 році під час обстрілів. Наразі садок не працює. До початку ремонтних робіт його відвідували близько 40 дітей.
силами колективу територія прибрана, наведений лад, але є дуже гостре питання – це стан електричної проводки. І у мене виникають сумніви, чи можемо відчинятися, якщо, я бачу, що і провод висить, і що не закриті обладнанням там спеціальні розетки. Дві групи в стані готовності. У Слов'янську реконструюють гуртожиток для переселенців. Гроші на ремонт, а це понад 72 мільйони гривень, надав Європейський інвестиційний банк. Розпочали підготовчі роботи підрядники 2 місяці тому. Що встигли зробити за цей час? Далі у сюжеті. 27-річний Олександр у Слов'янську живе 6-й рік. Через бойові дії рідну Горлівку, каже, покинув у серпні 2014 року. На той момент нас прийняли на репхозі люди, вони допомагали нам також. Потім я устроївся на роботу, це був 2015 рік. І з тих пор я тут працюю на базі, обустроївся. Орендую сейчас свое жилье. За эти годы, конечно, обустроился как-то. То есть есть уже работа, есть арендованное жилье. Хотелось бы, конечно, свое. 2 місяці тому у місті розпочали будівництво гуртожитку для переселенців. Здесь реализуется проект модернизация коммунального общежития. В рамках этого проекта Европейский инвестиционный банк выделил 72 миллиона. П'ятиповерхівку на вулиці Кільцевій 2 Слов'янська з травня готують підрядники для капітального ремонту. На подвір'ї будівельний майданчик розчищають екскаваторами. Всередині приміщення працюють лопатами. Здание очень старое, забито, очень много было от наркоманов всяких шприцов. Опасно было работать, потому что они были спрятаны и сделаны так, чтобы кто-то укололся. Но, слава богу, пока не было таких проблем. Очень много было пивных бутылок. Здание запущено, очень много работы, потому что это нужно все восстановить заново. За проектом, що розробили у 2015 році, тут мало бути 137 однокімнатних квартир з окремими кухнями та санвузлами. Наразі побудують на 40 квартир менше. Изначально планировалось, что это будет временное жилье при активизации активных действий в зоне, скажем так, столкновения. Мирные жители выезжали из этих боевых точек в наш город, и, соответственно, им нужно было временное жилье на 2-3 месяца. Сейчас уже поменялась немножко концепция, люди приезжают уже на постоянное место жительства фактически, и, соответственно, хотим перепланировать данный объект и уменьшить количество квартир со 137 до 97, но сделать их 1-, 2- и 3-комнатные. Саме будівництво мають завершити навесні 2021 року. Розподілятиме житло спеціальна комісія. Наразі у Слов'янську зареєстровані 41 290 переселенців. Надія Задорожня, Артем Степанов. Новини на Суспільному. У прифронтових селах Луганському та Новолуганському на Донеччині дітям, які цьогоріч вперше підуть до школи, подарували портфелі та шкільне приладдя. Передали їх представники Міжнародного фонду ООН ЮНІСЕФ. Подробиці далі. Розовий, зелений, фіолетовий, жовтий, оранжевий, зелений. Ірина Пилипчук цьогоріч збирається віддати сина до школи у 1-й клас. Розповідає, грошей, аби купити все необхідне для першокласника, в сім'ї не вистачає. Нам эта помощь была очень сильно нужна, так как ребенка очень, в наше время очень трудно собрать для 1-го класса, и не хватает возможностей на все купить, всех тетради, одежду. И, то есть эти тетради нам очень пригодятся. Портфелі та шкільне приладдя напередодні передали представники Міжнародного фонду ООН ЮНІСЕФ. За словами директорки школи Ірини Шарипіної, до школи цьогоріч прийдуть 16 першокласників. В цьому рюкзаку знаходяться канцелярські товари, зошити, знаходяться пенал, олівці, клей, папір. Подібні набори отримали і першачки у прифронтовому Луганському. І зошити, і краски.
Я дуже хочу подякувати Міжнародному дитячому фонду ООН ЮНІСЕФ за ту допомогу, яку вони надають нам впродовж уже багатьох років. Сьогодні ми в Новолуганській школі роздавали від їх імені рюкзаки до 1 вересня. Майже 3 місяці діти були вдома. Ще попереду літо, а ми сподіваємося, що з 1 вересня школа відчинить свої двері і діти прийдуть і сядуть за парти. За словами Тетяни Єрохіної, такі подарунки мають роздати першокласникам усіх шкіл на лінії зіткнення. Владислав Уколов, Володимир Погун. Новини на Суспільному. На цьому на все. Більше інформації шукайте на нашому сайті. Одразу після випуску дивіться прогноз погоди. А я з вами прощаюся до завтра. Бажаю вам гарного настрою.